Яка чудова історія. Так і буває тільки в кіно. Яке кіно? Яке кіно, Тома? Хто йому взагалі дозволив? Вибачте, Регіно Миколаївно, я думала, ви в курсі? Ні, не в курсі, Тома. Не в курсі. Вперше в моєму житті я не в курсі. Шербурду потрібен холостяк. Мачо, якого би всі хотіли. А не цей закоханий принц. Звісно, вам видніше, Регіно Миколаївно. Але ж, як на мене, після такого зізнання він ще привабливіший став. А можливо, ти маєш рацію?